Це пані Юлія. Вона приїхала в Мукачеве з Запорізької області. Жінка – контент-мейкер. Проте прагне розпочати власну справу, пов'язану зі збереженням екології. На курси прийшла, аби дізнатися, з чого почати шлях для реалізації омріяного проєкту. Мені дуже цікава тема бізнес-справи, відкриття своєї справи. Дуже вдячна організації «Рада жінок Донеччини», що вони створюють такі івенти і запрошують простих жінок, як я, які і ми тепер можемо мати спроможність відкрити власну справу або хоча б дізнатися, як це все працює. Як у кожної молодої людини в мене масштабні проекти, але я розумію, що треба починати з малого і потім це розвивати в щось те, що може вирости і принести і соціальну користь нашому суспільству, і взагалі буде як справою моєї душі. Аби допомогти жінкам розпочати власну справу та розвивати вже існуючий бізнес, для майбутніх підприємець проводять навчальні лекції за ініціативи громадської організації «Рада жінок Донеччини». У партнерстві з Міжнародною мережею підтримки і допомоги Ірана за технічної підтримки ООН для українок з числа внутрішньопереміщених осіб та жителів Мукачівської громади у Центрі громадськості. Ми розпочали програму, яка називається «Відновлення та зцілення» за підтримки міжнародних донорів, таких як Міжнародний жіночий гуманітарний фонд та фонд миру, ООН «Жінки» і міжнародна організація «Інара». Ці організації надали підтримку для того, щоб ми змогли впроваджувати різні напрямки роботи з жінками, які були вимушені переїхати до Мукачівського району. Ці тренінги по термінах проводяться 4 дні. За ці 4 дні жінки розробляють бізнес-плани, виходячи з тих ідей, з якими вже вони до нас прийшли. І їм допомагають фахівці з маркетингу, з бізнес-планування, є також SMM-фахівці, фахівці, які працюють з ними над складанням бюджету, пропрацьовують можливі ризики та їх мінімізацію. Тобто все в комплексі, що може включати в себе підприємництво. На лекціях жінок та дівчат, які виявили бажання зайнятися власною справою, лектори та тренери навчають, як розробити кошторис, на які аспекти варто зважати під час розробки власного бізнес-проєкту. Навчаємо і бізнес-плануванню, і як обрати ідею, і юридичні тонкощі, і податкування, і маркетингова стратегія. Ну, все-все-все, щоб написати такий гідний бізнес-план, щоб порахувати і для себе, коли твій бізнес стане прибутковим, та порахувати, яку собівартість можна складати, яку форму оподаткування обрати. Тобто це реальні практичні поради для того, хто хоче мати власну справу. Власна зайнятість дозволяє легше адаптуватися до нового місця проживання, розповідає директорка організації. Тому під час зустрічі спікери підтримують своїх вихованок і морально. Вже жінками працювали психологині, кар'єрні радниці, які допомагали визначитись, чи то жінка буде розвивати власну справу, чи буде будувати нову кар'єру на іншому підприємстві, пов'язаною з іншою діяльністю, ніж була попередня. Економічна незалежність – важлива складова члена сучасного суспільства. Часто саме фінансова залежність стає приводом домашнього або психологічного насилля у родині, наголошують представники організації. Чим більше жінка буде почувати себе впевненою, будуть в неї ресурси самостійні, тим менше є ризик того, що вона потрапить у ситуацію гендерно зумовленого домашнього насильства або стане постраждалою від другими людьми. Такі заходи проводять вже не вперше. Зустрічі такого типу допомагають переміщеним українцям інтегруватися в приймаючу громаду. Ті люди, котрі внутрішньо переміщені, це і наші мукачевці, приходять на ці тренінги. Окрім консультацій та допомоги у розробці плану для бізнесу, громадська організація «Рада жінок Донеччини» допомагає жінкам і в його реалізації. Після завершення лекцій учасники представлять свої проєкти, а лектори на конкурсній основі оберуть тих бізнесвумен, яким нададуть одноразову допомогу у сумі 24 тисячі гривень для втілення мрії у реальність.